заговори, щоб я тебе побачив. Ці слова Цицерона не втрачають актуальності і сьогодні. І справді, грамотність – показник успішної людини. Кожна країна дбає про високий рівень грамотності своїх громадян. Бо це не тільки загальнокультурне поняття, воно, якщо хочете, іще проблемою захисту держави. В Острозькій академії відбувся марафон грамотності. Захід з метою популяризації української літературної мови недарма названий саме так. Учасники поділені на команди, які, як і у спортивній естафеті, повинні були прийти до фінішу першими, виконавши усі завдання. Подія приурочена до Міжнародного дня грамотності і була організована кафедрою української мови і літератури. Я думаю, що сьогодні студенти справді мали можливість і перевірити свої знання, і водночас пізнати щось нове про Острог, про місто, в яке вони вперше, можливо, навіть потрапили, тому що наше місто багато історією, своїми різноманітними легендами. І, звісно ж, студенти навчалися працювати в команді, дослухатися один до одного, правильно планувати свій час і розвивати свої комунікативні здібності. Усього в естафеті взяло участь 43 команди, а перше місце розділили між собою Вікторіана та колежаночки. День грамотності для мене – це от той час, коли кожен зможе показати себе і кожен зможе удосконалити себе. Як відзначають переможці, за порукою успіху є командний дух, кмітливість та знання мовних норм. Нам принесло перемогу згуртованість команди. Наталія Валяник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.